До контактного центру системи безоплатної правової допомоги звертаються з питаннями щодо приватизації земельних ділянок, які перебувають у користуванні громадян, зокрема, на яких розташовані приватні житлові будинки. У випадку, якщо ваше домогосподарство розміщене на земельній ділянці, яка не є приватизована, при цьому ви маєте всі правовстановлюючі документи на ваш будинок, ви маєте право приватизувати дану земельну ділянку, тобто отримати її у власність. Лише отримавши у власність земельну ділянку, ви можете на власний рот не розпоряджатися, зокрема, продати, подарувати, заповісти або іншим чином передати право власності на земельну ділянку і на будівлю. Для початку приватизації вам необхідно звернутися в землевпорядну організацію, яка має у своєму штаті сертифікованого інженера-землевпорядника з метою виготовлення технічної документації із землеустрою. Це документація, яка містить графічні та текстові матеріали щодо земельної ділянки, а також документи щодо будівель, які розташовані безпосередньо на ній. Після цього вам необхідно звернутися разом із технічною документацією до територіального підрозділу Держгеокадастру для її перевірки і реєстрації. За результатами реєстрації ви отримаєте витяг Державного земельного кадастру, на якому буде зазначено кадастровий номер. Ви вже зможете бачити свою ділянку на публічній кадастровій карті України у мережі Інтернет. Після того, як ви отримали витяг Державного земельного кадастру, необхідно звернутися із заявою до органу місцевого самоврядування про передачу земельної ділянки вам у власність. На території міста Суми вам необхідно звертатися до Сумської міської ради. Отримавши рішення Сумської міської ради, ви вже можете реєструвати право власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це можна зробити в центрі надання адміністративних послуг або у будь-якого нотаріуса.